Джиу-джитсу наше джиу-джитсу – це не спорт, це бойове мистецтво, і це, як кажуть, боротьба самураїв. Вона прийшла з Японії. Джиу-джитсу, як переводиться, як м'який путь. Джиу-джитсер, він якби використовує дуже мало енергії для того, щоб нанести якісь травми або, скажімо, побідити свого суперника. Давай, Маркус, уже я тебе нашу слабіє чи що, давай, ти його завалиш. Така поправка. Мене завжди завалювати. Ти не давай йому, сопротивляйся, наклонись вперед і не давай, щоб він тебе валив, понял? Давай. Стоп. Ви пожали руки? Руки пожали, все. Чим джиу-джитсу для мене цікаве? Що я можу на протязі всього життя можу розвиватися, і я більше, чим впевнений, я не вивчу все. Його можливості вікові дуже широкі. Тобто ми можемо займатися там з самого дитинства і закінчити, як це кажемо, глибокою старістю. 61 рік був у мене там такий учень. Хлопці ходять там по 40 з чим-то років, по 30 з чим-то. Є маленькі там по 3, по 4. На протязі всього життя ми завжди готові і завжди цим займаємось. Я працював і в банківській сфері, і в торгівлі. Ну, все впирається в те, що надоїдає, воно не цікаве для мене. Я вважаю, що людина повинна знайти своє місце. Якщо вона знайшла своє місце в житті, це дуже добре. Це супер. Завжди нравились бойовики, там різниці, вандами, всякі ці бруслі. І завжди було бажання навчитися, щоб можна було захиститися, можна було захистити когось, побідити всю несправедливість, яка є у нас, да, в світі, і стати, ну, таким, да, героєм, супергероєм. Не спішимо, головне дихання. Правильно дихаємо. Вверх піднімаємося, видихаємо, вниз вдихаємо. На скорочені м'язі. Давай, вперед. Ну, я достатньо вже пізно прийшов, як спортсмен. Тому що мені вже було 25-27 років. У 2000 році я працював в школі, 42-й школі у нас в Запоріжжі. І в мене, я там якраз викладав географію і біологію. І в мене там якраз перший появився кружок іменно по джиу-джитсу. Дітьми, я не міг так, щоб я отак сам сидів. Коло мене все время діти бігають, ми все время щось робимо, організовуємо, кудись біжимо. Ножки витягнули одну вперед, потягнулися. Стараємося взяти себе за п'ятку, да. Тягнемося, да, старушки. Так ногу витягни з-під ноги. У мене жінка сама, бивший теж спортсмен, теж виступала там. Тобто вона це мене розуміє повністю. А син виріс в сім'ї спортсмена, йому діватися нема куди. Він по-другому не розуміє. Все зрозумів одразу. Треба займатися, все. Це все правильно. Це зрушує техніку. Это за фехтование, это за прагнення перемоги. Дядя болевой, но я держался, и так до конца времени выдержал. Ну, выиграл, да. Вначале баллы заработал, а потом еле до конца дожил. Да нет, что там, готовый. Пошли сейчас трошки позанимаемся. Поругу мы сегодня трошки вправо відпочинемо перед трудовой неделей. Тренер, коли ти спортсмен, ти виходиш, сам борешся за себе, а коли виходять твої діти, свої спортсмени, ти
там 10 раз борешся, ти не один раз, а получаєш 10 медалей, тому що на татамі там фантомом іде тренер, який за нього переживає більше всього. Ми завжди проговорюємо те, що ми працюємо не з ворогом, а ми працюємо з товаришем. Це наш товариш, це наш друг, це наш брат, там сестра і тому подобне. Ми тренуємося разом. Вони тренують мене, я треную їх. У нас виходить взаємне якесь таке, як та кажеться, ми взаємно тренуємо. Вони мене психологічно готовлять, тренують. Я їх треную, як та кажеться, фізично. Хорош. Льова, плотніше руками. Права рука висить. Давай, давай, далі. Далі, давай, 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 давай. Ми любимо свого тренера. Да. Он нас учить, як правильно боротися, треба не здаватися. Он нас тянет вперед. Да. Он хочет, чтобы мы стали хорошими бойцами в будущем. Моя задача – дати цю техніку. Вони вибирають, яка з них більше підходить і яка дає їм більше всього результати. Бувають діти, які, наприклад, дуже швидко це хватають. Для них це раз показав, один раз показав, вони все одразу зробили. Другим показав раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, і він нічого не пам'ятає. Нічого страшного, ми знаходимо взагалі з їх, стаємо, сідаємо і повторюємо поетапно, і все одно він дає результат. Тобто, для мене дітей нема слабих, поганих, хороших, всі однакові, всі практично, всі різні, і це дуже добре. На старт! І маємо марш! Осторожно! Все, все, Ваня, кидай, все. Закінчу. Ми популяризуємо саме головне – здоров'я, розвиток фізичний, повноцінний, психологічний. І вони, щоб були адекватні, скажімо так, більшість. Це основна ціль. А все остальне, там, ці досягнення, європейський рівень – це такі цілі короткі. Ну, як тренер, звісно, хотілося б як можна більше випустити своїх учнів, як можна більше зробити з них, як така це людьми, не обов'язково, спортсменами там якимись або переможцями. Головне, щоб вони були людьми. Діти, коли займаються, у них для того, щоб підтримувати їх, мотивувати, підтримувати їх інтерес, потрібно завжди щось міняти, щось треба їм завжди заінтересовувати. Вони наробили якісь, навчилися робити якісь там прийоми, навчилися якісь там робити там якісь супертехніку, якусь вивчили. Для того, щоб її заповнилась вона, щоб вона залишилася йому на все життя, треба проводити якісь змагання. Ми вперлися в те, що треба десь виїжджати, десь з кимось шукати нам партнерів, з ким конкурувати, куди стремитися, нам треба рости. До карантину, от скажімо, у нас було практично кожен місяць у нас були змагання. Переворачуємося на живот, закидуємо ножки на одну руки в сторони. Раз, два, молодці. О. Міша, ровно, руки, рівно, так. Да. І всі вже нас знають як федерацію. Тобто це і видно, статус показує рівень підготовки, наскільки це все серйозно. Фінансова частина – це, мені кажеться, сама велика проблема, скажімо так. Це якраз орендувати якийсь зал, оплата судді, там, використання техніки, татамі і тому подобне. Це дуже великі кошти. Наприклад, у мене була завжди проблема там, шукати спонсорів. Це, скажімо, це сама страшна робота. Я рахую так, якщо ти чогось досяг, чогось показав, якийсь рівень, то до тебе самі спонсори звернуться і тобі допоможуть. От ми, нас так і вийшло, ми на протязі там, ось 8, там, скільки років ми виступаємо, до нас вже звернулися самі спонсори, предложили свої, як то скажемо, фінансові якісь вливання для того, щоб ми розвивалися. А більшість вони готові допомогти, але я теж їх розумію, зараз економічна така ситуація, якби не сильно їх там попросиш. Самі бачу, що як така це вже без штанів, тому не особо хочеться. Але люди добропорядні, обичні, це звичайні люди. Якщо у них є більшість, це бувші спортсмени, скажімо так. Бо хто не був в цьому спорті, він ну, якби не розуміє, що для чого це, чого туди влажувати гроші. Вони ж назад не вернуться, це просто виходить як гроші на вітер.
Ну, для них, наприклад. Для тих, хто займався, вони розуміють, що якщо ти не спонсоруєш там дітей, не розвиваєш їх, це ж діти, виходить, вуличні діти, вони не скажімо, духовно не розвинені, не фізично, не духовно. Зараз у нас більше фінансуються олімпійські види. Якщо ви не олімпійський вид, на вас навіть немає такої статті розходів, так кажеться. Ми, наприклад, наша федерація, вона государство, тобто от держави практично нічого не получає і наразі скоріше не получить. По-друге, якщо б виділялися гроші або якісь бонуси давали там цим меценатам, цим спонсорам, може б, можливо, і розвиток був би спорту більше. Ну, ціль у нас одна. Побіда. Зібрати як можна більше цих клубів під одне крило і проводити як можна більше і більше качественно цих змагань. Чим більше, тим краще. Діти, наприклад, виросли, у них рівень такий, що вони вже немає у них конкуренції на скажімо, на теренах держави. Вони повинні вийти на вищий рівень. Хотілося б от і сина свого там, скажімо, десь повезти за кордон, показати йому, наскільки у них рівень хорошої підготовки, наскільки вони можуть показати як спортсмени. Крім того, зміг би їх повезти, показати весь світ. Кожній людині хочеться якось показати, наскільки він сильний, наскільки вона там сильна, тобто показати, наскільки вони підготовлені, наскільки вони добре це все роблять. Звісно, якщо держава сказала хоча б маленьке спасибі там, або дякую, або якісь там грамоту дали, для них це вже якось, вони вже хочуть представляти цю державу. Бойці вже грають, вже заждались тренера. Хорош, давай, Сашок, давай. Хорош, аут. Тобто у нас багато таких спортсменів, які виступали. Тут вони державі не потрібні, вони переїжджають в другу державу і там виступають за них. Або були пропозиції, були там, давайте, ти такий спеціаліст, давайте, поїди, чого ти поїхав би за кордон, ми тобі там зробили. Ну, не хочеться мені. Тут моя батьківщина, тут мої рідні всі. Кидати своїх батьків теж не хочеться. По-перше, по-друге, їхати десь когось тренувати. Ну, наші діти самі лучші. Самі кращі. Вони практично кругом хороші, а це рідніші. Це свої.